Я, користуючись нагодою, просив би шановних колег-депутатів, а зокрема представників комітету, тут є і пана Іванчука, а також пані Южаніну, все-таки поставити даний законопроект в себе на комітеті, для того, щоб подальше можна було чим швидше їх включити до парламентського порядку денного, тому що ми приватизовуємо, і, на жаль, в нас ці збої будуть йти. Ми маємо живі приклади незрозумілої підготовки щодо ОПЗ і інших об'єктів приватизації. Я би просив би все-таки звернути увагу на 4861 стосовно спиртової галузі. Тим більше цей законопроект розроблювався комісією, мною персонально, а також за участю представників МінАПК і Фонду держмайна.